Шановні члени Всеукраїнської ради церков, релігійних організацій, шановні присутні, ми будемо розпочинати нашу зустріч. І я думаю, що такий теплий літній день, коли християни різних конфесій святкують свято Трійці, ми маємо особливу зустріч. І хотів би перш за все привітати всіх цим святом. І сьогодні у нас є і особливі гості, які ми очікували, і, власне, чому ми сьогодні зібралися на нашу зустріч. І хотів би представити вам його імененцію кардинала П'єтро Паролін, державного секретаря Ватикану, а також нунція Клаудіо Буджеротті. Вони вже приїхали разом з нами, і ось так ми зустрічаємося в форматі Всеукраїнської ради церков і релігійної організації. І як ви знаєте, що в цьому році наш формат, от Рада церков і релігійних організацій, буде святкувати 20 років. Ми вже 20 років отак разом йдемо, і наша мета якраз об'єднати наші зусилля представників різних релігійних організацій в Україні, які, власне, представляють більше 90% релігійної спільноти України, для того, щоб служити суспільству, для того, щоб об'єднати зусилля в різних сферах нашого служіння, щоб наша країна отримала Боже благословення і була процвітаючою країною. У нас сьогодні не так багато часу. І, звичайно, перш за все, ми хотіли би надати слово до П'єтро Пароліна, який би сказав ті слова, які є в його серці. Ми знаємо, що цей візит вже триває декілька днів, і ви вже встигли побувати і на сході України, в Запоріжжі, і на заході, у Львові, і в центрі Добре познайомитися і мати важливі зустрічі і з президентом, з прем'єр-міністром. Ціла низка питань. Але от у форматі Всеукраїнської ради церков, напевне, це вже остання зустріч. І ми хотіли би з задоволенням послухати, що є у вас на серці для того, щоб сказати для нашої релігійної спільноти і взагалі для українського суспільства. Тому просимо, будь ласка, вас до слова. Illustri e venerati fratelli del Consiglio Panucraino delle Chiese e delle organizzazioni religiose. È per me motivo di grande onore e di fraterna gioia essere oggi presenti in mezzo a voi. La mia mente e il mio cuore non possono non andare al momento in cui il Papa San Giovanni Paolo II, pellegrino in Ucraina, fece visita a questo consiglio panucraino rivolgendo parole di amore e di pace. Вельмишановні та поважні брати Всеукраїнської ради церков та релігійних організацій, для мене перебування між вами є приводом великої честі та братерської радості. Мій розум і серце не можуть не згадати того моменту, коли папа, святий Йоанн Павло ІІ, паломник в Україну, склав візит до цієї Всеукраїнської ради, промовляючи слова любові та миру. Промайнуло 15 років від того дня,
І тепер ця Рада відзначає 20-ту річницю свого заснування. Дозвольте скерувати вам від імені Папи Франциска найкращі побажання та привітання з нагоди цього важливого ювілею. Він означає роки зустрічей, незважаючи на труднощі та непорозуміння. І тепер ця Рада вважається невід'ємною частиною українського суспільства, що звертає на неї свій погляд, аби отримати знаки віри та надії, на які може покладатися. Пройдено довгий шлях, і залишається ще великий шлях попереду. Від початків християнства на цих землях і від великої події хрещення київського князя Володимира та Київської Русі, аж до поширення віри по всіх прилеглих територіях, Євангеліє не перестає бути проповідуваним та не перестає будувати вашу історію і вашу культуру, глибоко насичуючи її. Час хрещення для нас є щасливою епохою, зважаючи на те, що Римська та Константинопольська церкви жили тоді у повному суперечасті. Та подія становить свого роду архетип, до якого не лише повертається наша пам'ять, але з якого ми черпаємо натхнення, аби зрозуміти, якщо таким було наше минуле, то чому це не може бути також і нашим майбутнім, у відновленій вірності заповіді Христа, щоб усі були одно. Драматичні події сколихнули вашу історію в подальших століттях, зробивши вас насправді народом мучеником, якому належить пошана не лише католицької церкви, але, думаю, всіх людей, що вірять у цінності свободи, справедливості, братерства між народами, відкинення насильства як важкої провини проти Бога, оскільки воно спотворює людську істоту, що була створена Богом на його образ та подобу, із якою Син Божий Ісус Христос ототожнився, ставши людиною. Безумство нацизму та атеїстичного комунізму, так само як потрясіння Голодомору або Чорнобильська катастрофа, а також усі страждання, прожиті протягом останніх 2 років та які ще не припинилися, це лише недавні приклади насильства. Воно бо ще й від Каїна, який був заздрісний до Авеля та до його жертви, прийнятої Богом, зберігає в людстві присутність ненависті та поділу, князем якого є диявол, причина й пан кожного поділу, як говорить саме його ім'я. Заради того, щоб дати свідчення про Господа Христа, полягли вірні кожної конфесії. Вони становлять не лише світоч нашої євангельської послідовності, але також тепер являються могутніми заступниками на небесах. І поряд із християнами – євреї, які також заплатили дорогу ціну смертей. Татари – мусульманські розповідання, які зазнали тягаря насильства та несправедливості. Однак, здається, що цього всього ще було замало. Страждання українського народу продовжуються в бомбардуваннях, у знищеннях поселень та інфраструктури, і передусім у поверненні ненависті та недовіри, в дестабілізації суспільства, що всіма силами прагне отримати можливість рівноправно користуватися різноманітними дарами, якими його наділив Творець. У цей момент непересічних труднощів, підсилених тягарем інституціональної, фінансової та моральної кризи, що викликає величезні страждання, ми, релігійні спільноти, покликані до безпрецедентної відповідальності. Ми щиро сподіваємося, що спільне служіння всіх тих, хто вірить у Бога, тим, які доконче потребують любові та близькості, допоможе нам усім наново відчути себе братами і гарантуватиме Україні той світлий, ідеальний моральний ресурс, що стане рушійною силою свободи і справедливості, проводарем тих, особливо серед молоді, хто шукає кращого майбутнього, якого всі шукають, та яке так важко визначити. Це наш час, дорогі брати, час, за який ми несемо відповідальність. Бо ані політика, ані багатство, ані взаємні суперечки
не зроблять нас достовірними учнями Творця. Достовірними нас зробить дух служіння та довіра до нас, яка походить з того факту, що в нас немає інших цілей, окрім тих, що служать спільному благу. На підставі способу, яким пояснимо та втілимо це наше спільне покликання віруючих, ми будемо оцінені Богом. Ніщо не може виправдати для віруючої людини ненависть, обмову, відкинення свого брата. Ще менше все це можна виправдати посиланням на Бога, бо це блюзнірство – посилатися на Бога як того, хто посилає поділ та смерть. Християнська культура, так глибоко закорінена на цій вашій землі, може бути натхненням для вашої молоді, яка часто вирізняється чесністю та щирістю своїх намірів, прагненням справедливості, боротьбою проти корупції, проти зловживань владним становищем, проти браку можливостей, яких можна було би отримати без плазування. У цієї молоді пробудилося всебічне прагнення гідності, яке стало вже незнищенним знаком її буття. Ця культура й далі надихатиме, якщо ми перші станемо її свідками. Наші суперечки, наші протистояння в ім'я минулого, що вже забути всіма, окрім нашої впертої образи, не допомагають нам бути послідовниками тої правди, яка робить нас вільними, та перш за все залишають порожнечу у суспільних цінностях. Бо суспільство чекає від нас достовірного свідчення про Бога, який є любов'ю, і якого проповідується через любов, прощення та взаємоповагу. Ваша молодь шукає чесності, послідовності, взаємоповаги і хоче бачити це насамперед у нас і через нас. Якщо ми зможемо це їм дати, вони спасуться і спасуть Україну. Якщо ж ми не будемо тими свідками, то будемо разом нести відповідальність за руйнування їхніх ідеалів. А це породжує інертність, депресію, розпач та пошук примітивних компенсацій, що принижують особу. І за це нас питають. Тож, нехай не буде даремним навернення ваших батьків. Нехай не буде предметом розбрату те, що народилося для творення братерства і солідарності. Будемо проповідувати жертвам війни про наші взаємні протистояння? Чи щоденний досвід насильницької смерті, яка одержимо присутня повсюди і створює постійну загрозу без огляду на конфесійні відмінності, не може допомогти нам чудесним чином відкрити найважливіше, а саме спільну людську природу, спасену Богом, поєднання відмінностей у гармонії, а не у протистояннях. Дорогі брати християни, ми більше не можемо гаяти часу. Просімо прощення та пробачаємо одні одних за всі завдані чи отримані образи. І рушаємо разом служити людині, в ім'я того єдиного Господа, що дарував нам спасіння. Або ми станемо солідарними свідками любові, або взагалі перестанемо існувати. Бо чи самі себе знищимо, чи дозволимо іншим себе знищити. Католицька церква східної та західної традиції, численно присутня та дієва в історії вашого народу, мусить і хоче бути знаряддям, що сприяє примиренню. Папа поруч із вами, свідок між свідками, що лише милосердна любов спасає та відкриває до майбутнього. Вся католицька церква символічно представлена усіма тими, хто доклався до збірки, яку папа Франциск нещодавно оголосив, аби допомогти жертвам війни на сході України, бажає зробити конкретні жести, пророчі знаки уваги до людської особи. Згадаймо, як часто віруючі проявляли солідарність між собою у моменти спільного мучеництва. І ми будемо добрим зерном, із якого виросте свята Божа пшениця на цій землі, чиї золоті поля надихають місцевий фольклор та творять загальне сприйняття усіх тих, хто вас знає. Усе людство прагне миру, а справжній мир походить від Бога. Він є нашою істинною надією, прощенням наших гріхів, цілителем наших ран.
Цілі народи шукають тих шляхів, що провадять до справжньої свободи і відкривають перспективи нових відносин між тими, кому важко самотужки віднайти мир. Нехай Бог допомагає нам відповідати на їхні очікування. Отож, передаю вам братні обійми папи Франциска, який доручив мені обмінятися братніми обіймами з кожним із вас та зі спільнотами, що їх ви представляєте. Нехай Бог нам допомагає та благословить усіх нас. Щиро дякую за таке послання для релігійної спільноти в Україні. І ми надаємо слово представителю Української греко-католицької церкви, архієпископу Святославу. Прошу, будь ласка. Ваша іміненція, ваше Преосвященство, нунціє, достойні владики, отці, члени Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, сьогодні, коли я спішив на цю нашу спільну зустріч, я мав можливість поспілкуватися з блаженнішим Любомиром, який був одним із співтворців цієї нашої організації. І він мені пригадав подію 15-річної давності, коли святий папа Іван Павло ІІ під час свого пропам'ятного візиту до України теж в подібному форматі зустрічався із членами Всеукраїнської ради церков. І що пригадав блаженніший Любомир? Що коли папа промовив своє слово, а відтак кожен член нашої ради мав можливість висловитись, папа, коли дослухав усіх до кінця, зворушився до сліз. І сказав, що подібної ради, подібної спільноти, які би я представляла не тільки всі християнські конфесії, а теж єднала різні релігії, немає в інших країнах. І тоді він назвав Україну лабораторією екумінізму. Я думаю, що згадуючи, можливо, ці свідчення блаженнішого Любомира, ми десь переживаємо щось подібного сьогодні. Тому хочемо привітати між нами його імінецію, який допомагає нам так відсвяткувати, можливо, цей 15-літній ювілей, пригадати цю пропам'ятну зустріч із святим наших часів. Але водночас хочемо вам подякувати, ваша іміненції, за те, що ви привезли не тільки добре слово від папи Франциска, але дали старт доброму ділу, який він сам особисто зініціював для того, щоб бути поруч, бути солідарним, бути разом з Україною, разом з дітьми України, які сьогодні стали жертвою несправедливої агресії. Прошу передати папі Франциску запрошення приїхати до України. Я думаю, що його запрошує до України не лише католицька церква, а його запрошує до України, думаю, вся Всеукраїнська рада церков і усі віруючі люди України. Ми сподіваємося, що ми можемо сподіватися на такий візит, який справді буде історичним і, можливо, поворотним в нашій новітній історії. Віруючі люди кажуть, якщо папа приїде до України, війна закінчиться. Бо ніхто не знає, коли цей кінець настане. Сподіваємося, що та солідарність Святішого Отця з нами і його приїзд справді стане нам початком такої божественної присутності і допомоги. Дякую. Щиро дякуємо. Слово представляється архієпископу Євстратію, секретарю Священного Синоду Української Православної Церкви Київського Патріархату, а також я просив і інших членів Всеукраїнської Ради Церков також долучитися і мати слово. Будь ласка, хто хотів би після виступу архієпископа Євстратія. Шановні присутні, ваша іміненція, я від імені патріарха Київського і всієї Руси України Філарета, який зараз
перебуваю з традиційним пастирським візитом в Луцьку, бо наша громада кафедрального храму відзначає своє свято на честь Святої Троїці саме цього дня. І тому кожного року він перебуває там, але хотів би передати найщиріші вітання. І в розвиток того, про що було згадано, хотів би нагадати про його слова до Святішого Отця Івана Павла ІІ. Тоді патріарх Філарет сказав, що прийшов час змінити акценти в екуменізмі, бо попередні багато десятиліть ми провели у богословських спілкуваннях, обговоренні теологічних питань. І маємо певні досягнення, але маємо і речі, в яких не дійшли згоди. Але є те, між віруючими, між християнами і віруючими головних релігій, що вже є згідне між нами. Питання моралі, питання сім'ї, питання захисту прав людини, право на свободу совісті і віросповідання, спільне свідчення суспільству, широка суспільна робота, не тільки гуманітарна допомога, як передача чогось матеріального, але робота в суспільстві. Це те, що ми можемо і вже робимо разом. І, власне, розвиток подальшої історії показав, що саме цей шлях є дуже продуктивним, бо віруючі, християни, мусульмани, юдеї, християни різних віросповідань, коли працюють разом безпосередньо в практичних речах, досягають успіху. І саме існування нашої Всеукраїнської Ради Церков і релігійних організацій, яка не має ніякого формального обмеження, ніким не керована, але створена виключно з доброї волі кожної конфесії, яка бере участь на основі рівності, де 18 членів мають абсолютно однакові права, незалежно від того, чи більша, чи менша конфесія. Кожен має одне право голосу, а все рішення приймається консенсусом. І ми тим самим демонструємо і українському суспільству те, про що ви сказали в своєму слові. Як, залишаючись різними, ми можемо говорити про одне. Українське суспільство теж різне, але воно може мати єдине спільне між собою. І тому нам дуже приємно, що в вашій особі Святійший Отець Папа Франциск передає свої братні обійми всім нам, нашим церквам і спільнотам. І ми маємо сподівання, що колись, так як ми вже неодноразово бували в інших закордонних країнах, починаючи від святого міста Єрусалима, бували за океаном в Америці і в Канаді, неодноразово були в Європі, що будемо мати нагоду відвідати те місто, яке називають вічним, Рим, апостольську столицю, для того, щоб так, як ви тут втішаєтеся можливістю спілкування, так, щоб і ми теж мали можливість втішатися нагодою свідчити про Україну від імені України. Бо, на жаль, багато в минулий час відбувалося навколо України без її участі. Ми маємо спільні виклики. Україна – це невід'ємна частина Європи. І один з цих викликів – це агресія секуляризму проти віри, проти церкви, проти віросповідання. Наш народ і наша країна пережили це зовсім недавній час. І тому ми маємо певний досвід, яким можемо теж поділитися і який засвідчити. Україна зранена. І це ви добре підкреслили в своєму слові.
зцілення цих ран можливе на основі правди. Як сказано у апостола Павла, пізнайте істину, і істина визволить вас. Ми сподіваємося, що не тільки ми самі, так як ми бачимо це близько, але весь світ, не тільки світські правителі, але і релігійні лідери всього світу пізнають через свій досвід, через свідчення істину, що відбувається в Україні і чому відбувається. На завершення хотів би навести цікавий приклад. У вересні 2009 року ми, як Всеукраїнська Рада Церков, скористалися гостинним запрошенням Норвезького біблійного товариства і мали зустріч з релігійними лідерами Росії у Осло. Дуже мудро була спланована зустріч на 2 дні, і перший день був присвячений просто спільним відвідуванням. Ми відвідували парламент, відвідували Нобелівський комітет миру, і за цей час підходили ближче одне до одного, тому що зрозуміло, коли ми тільки зустрілися, було складно, була певна упередженість, недовіра одне до одного. І завершився оцей день підготовки вечерею. І на цій вечері серед нас був пастор громади протестантської з Слов'янська, 2 синів якого було вбито терористами, і 2 деяконів його спільноти. Їх 4 якраз на день Святої Троїці прийшли і забрали з богослужіння, і ніхто не знав, що з ними сталося, аж доки не вигнали цих терористів із Слов'янська, і тоді довідалися, що вони невдовзі були вбиті. І ось цей пастор свідчив перед всіма, без ненависті, без заклику до помсти, але свідчив правду, чому це сталося і хто це зробив. І це перемінило настрій серед всіх. І вже ніхто не міг сказати, що ми дивимося з цього боку, а ви дивитеся з того боку, а де є правда, ніхто не знає. Бо почули це свідчення. І тоді на 2-й день ми змогли знайти спільні слова і склали спільний документ лідери релігійні Росії і України про ті події, які відбуваються, важкі події. Це свідчення того, що наша Рада здатна працювати і для миру і примирення, але на основі правди, на основі істини. Бо іншої основи для миру, твердої, нема і не може бути. Ми дуже вдячні вам за цю зустріч і сподіваємося, що вона буде мати добрі плоди і для України, і для нашої Ради, а так само і для вас, і Святого Престолу. Спасибі. Щиро дякую. Так, будь ласка. Привітаю вас від імені мусульман і як член Совєта Церкви релігійних організацій. І хотів додати к тому, що було сказано, короткі слова о том, що для многих стран наше лицо, як представителі всіх конфесій, показує на самом деле лицо України. Потому что здесь как и граждане Украины, они представители разных культур, разных конфессий, и Украина находится как раз между Востоком и Западом. И смогла собрать разные культуры здесь для того, чтобы показать о том, что только таким образом можно развивать здоровый диалог мирного сосуществования и сохранения человеческой ценности. И хочу говорить о том, что мы, как неотъемлемые части многонационального мультикультурного украинского общества, всегда работали на сближении людей, на развитии здорового диалога. И мы всегда думали о том, чтобы никогда не был использован исламский фактор или религиозный фактор для разжигания вражды между представителями
разных держав. Мы знаем, что политика сегодня одна, завтра другая. Но мы едины здесь, как граждане Украины, которые смотрят на Украину как новое государство, которое может быть образцовым для многих других, но на основе торжествования справедливости, сохранения целостности страны и одновременно, чтобы помогали развитие государства в добыче своей полной ценности и свободы. Как и крымские татары, как и другие мусульмане, мы всегда работаем в рамках единой политики государства. Для того, чтобы показать Украину всегда, что единая для всех. Спасибо. Дякуємо. Слово надається заступнику міністра культури Фоменко Світлані Валерійовні. Будь ласка, після того Геннадію Лаврицькому. Ваша Еминенція, шановні члени Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, мене дуже потішили ті слова, які я почула в вашому посланні, такі єдині, справедливі. І я хочу сказати, що Міністерство культури, як орган, урядовий орган, який реалізує державну політику у сфері релігійних відносин, повністю поділяє ті принципи, на які він наголошує: солідарність, служіння спільному благу, створення умов і виховання молоді для нашого мирного майбутнього. Я б хотіла у цьому контексті одразу привернути вашу увагу до тієї ситуації, яка складається на певній території, окуповані тимчасово окуповані території України, і сказати, що ми завжди виступаємо за повне забезпечення прав і свобод людини і громадянина, за дотримання в тому числі релігійної свободи і свободи слова і віросповідання. Тому дуже болісним для нас є питання порушення таких прав на території окупованої Луганської і Донецької областей, а також в Автономній Республіці Крим. Ми б хотіли звернутися до вас також і для всіх шановних учасників в ситуаціях, коли ви знаєте про факти таких порушень, або вам стає відома якась така інформація, будь ласка, діліться з нами, щоб ми могли потім захищати права наших громадян, в тому числі в міжнародних інстанціях. І я з задоволенням приєднаюся до слов Блаженнішого Святослава і від імені уряду маю честь також запросити Святішого Папа Римського Франциска з візитом в Україну. Дякую. Дякую. Будь ласка, пане Лаврицький. Перш за все, від імені головного рабина Києва та України, рабина Якова Довблайха, хочу також привітати вас з вашим історичним візитом до України. Ми вважаємо, що це дуже важливо, що відбувається прямий діалог. Познайомитися з людьми. Дякуємо вам за ваш приїзд. І ми хочемо подякувати вам від нашої церкви, Любринської православної церкви, за таку стриману, виважену, правильну церковну позицію щодо подій, які відбуваються в Україні. Ваша церква, Римсько-католицька церква, протягом століття набула унікального досвіду, історичного досвіду примирення народів і країн. Ваші вірні неодноразово опинялися по різні сторони барикад. Ми знаємо про війни між католицькими країнами, як на європейському континенті, так і в інших місцях земної кулі. Ми знаємо також і коли католицькі країни всередині між собою мали війни. Але при цьому всьому вашій церкві вдається бути єдиною для католиків, які проживають в різних культурних контекстах, які сповідують різні політичні погляди і так далі. І ось наша Українська православна церква, не будучи такою глобальною, як римсько-католицька, але будучи меншою, знаходячись в рамках України, переживає подібні часи зараз. Адже наші вірні також опинилися по різні сторони протистояння і також проживають зараз в різних політичних і культурних контекстах. І часто від нас очікують конкретних якихось заяв на підтримку тої чи іншої позиції. І
часто ми не можемо цього зробити, і ми в такій ситуації можемо тільки говорити про принципи, які потрібно відстоювати. Ватикан, Римсько-католицька церква засудили порушення міжнародного права. В перекладі з дипломатичної мови на просту мову це означає, що ви підтримали цілісність кордонів України. Дякую. Уникаючи конфлікту, осуду однієї чи другої сторони. Українська православна церква також зі своєї сторони виступала з заявами про те, що ми підтримуємо територіальну цілісність України, що в перекладі з дипломатичної мови на просту означає те ж саме. Використовуючи слова одного з попередніх пап римських, скажу, що наша церква має дві легені – східну і західну, тут, в Україні. І одна з тих легень дуже болить, вона хвора. І ви приїхали для того, щоб допомогти її вилікувати. Ви намагаєтесь не втручатися дійсно в політичні питання, і той факт, що ви надаєте допомогу простим людям, мирним жителям, які постраждали від цієї війни, є доказом того, що церква намагається бути вище ось тих політичних, геополітичних, військових протистоянь і має нести свою місію в церкві. І тому дякуємо вам, бажаємо, що ваша місія, ваша допомога різним людям, людям різних вір, конфесій, світоглядів, культур, які в нас тут в Україні, зокрема на Сході, щоб ця допомога дійшла до сердець людей. Тому що такою є місія церкви. І в сьогоднішній день, День Святого Духа, це велике свято, хочеться побажати нам всім, щоб Дух Святий нас просвітив, освятив, і ті наші контроверсії про те, що між нами, згладив, і щоб ми все-таки жили в мирі, благополуччі і славили Бога. Дякую. Щиро дякую, шановні члени Ради. На превеликий жаль, наш час дуже швидко спливає. І тому ми будемо переходити до завершення. Я хотів би коротенько надати слово для Андрія Васильовича, керівника Держдепартаменту справ національності і релігії. І після того ще раз представити слово в Еминенції. І ми будемо переходити до завершення. Будь ласка. Ваша Еминенція, Ваша Ексцеленція, шановні члени Всеукраїнської Ради Церков і релігійних організацій. Я дуже коротко, але не можу не зробити однієї цікавої, на мій погляд, дуже символічної паралелі. Поспішаючи на зустріч сюди, до комплексу Свято-Софійського собору, я дивився офіційне відкриття Всеправославного собору на Криті. Дві, на мій погляд, дуже важливі події відбувалися в один день. Якраз на Криті стоятелі 10 православних церков зібралися, щоб об'єднати свої зусилля для спільних дій християн, православних, всіх християн в цьому світі. І тут наша безальтернативна важлива Рада церков і релігійних організацій збирається, щоб окреслити спільний план. Українська держава абсолютно розуміє і усвідомлює значення цього органу, цієї неформальної структури, яка вже 20 років функціонує, і стала прикладом екумінічної співпраці всіх своїх вимірах. Коли ми зараз говоримо про потребу політичного єднання, про потребу знаходження рецептів суспільних ініціатив, які об'єднали всіх, то в першу чергу повертаємося до досвіду Всеукраїнської Ради Церков. Це був перший майданчик, з якого, в рамках якого і інші моделі відпрацьовувалися. Дуже важливо наш погляд, що і в цьому ми бачимо заслугу всіх членів цієї ради, але особливо в даному контексті і католицьких спільнот України, які дуже активно долучилися до дуже багатьох ініціатив і справ, які реалізуються Всеукраїнською радою церков, окремими церквами, але в безумовній співпраці із державою в тому числі.
Ми виходимо на новий рівень співпраці. Були різні періоди за ці 20 років, були якісь періоди, можливо, несистемної роботи. Зараз, на наш погляд, є унікальна ситуація в державі, коли різні гілки влади знайшли повне порозуміння про те, що ця площина є унікально важливою. Потрібно системно підходити до будь-яких ініціатив, до будь-яких справ, які визначають розвиток у цій траєкторії розвитку. І без взаємодії з Всеукраїнською радою церков, очевидно, що жодна із цих ініціатив не може бути реалізована. Виходячи на нові можливості, в тому числі і законодавчої роботи, до речі, вперше, мабуть, більше за 20 років, в сучасній Україні ми виходимо на прийняття дуже важливих на обговорення ініціатив, які розширяють, упоглиблюють, уточнюють базові принципи закону про свободу совісті та релігійні організації. Тому ми вдячні католицькій спільноті, Римо-католицькій церкві, Греко-католицькій церкві за активну співпрацю. І в цьому тільки діалогу ми вбачаємо запоруку того, що українське суспільство, маючи вже відшліфовану модель взаємодії, зможе її імплементувати якнайшвидше в контексті. Дякую. Щиро дякую, Андрій Васильович. Будь ласка, ваша еминенція, ще раз надаємо вам слово. Vorrei prima di tutto esprimervi un sincero e profondo ringraziamento per questo incontro che mi ha dato la possibilità, visitando l'Ucraina, di incontrare tutti i rappresentanti delle chiese e delle organizzazioni religiose. Передусім хочу подякувати за цю зустріч та за саму можливість, що відвідуючи Україну, я міг зустрітися з цією радою релігійних церков та релігійних організацій. E vorrei ringraziarvi anche per questa condivisione che abbiamo fatto insieme dei nostri pensieri, dei nostri desideri, dei nostri propositi, del nostro impegno. Mi è parso di sentire in ognuno di voi proprio questo desiderio di collaborare insieme per costruire riconciliazione, pace in questo paese. Також дякуючи за цю нашу зустріч, дякую вам за те, що чим ви поділилися, за те, що ви сказали, за ваші думки, за ваші прагнення, за ваші наміри. Тому що, слухаючи вас, я зрозумів, що кожен з вас, як представник своєї спільноти, виражає своє бажання співпрацювати для того, щоб побудувати примирення та мир у цій державі. Mi pare importante, da parte mia, sottolineare proprio l'importanza della vostra istituzione, del vostro consiglio, proprio in un mondo lacerato da tante divisioni, in un mondo dove i conflitti crescono, aumentano invece di diminuire, questo è un segno della volontà di superare in maniera pacifica tutte queste tensioni e questi scontri e di trovare la strada per collaborare, per costruire un mondo di pace e di sviluppo. Хочу також підкреслити те, що я дуже ціную вашу раду і те, що ви робите, тому що дивлячись на світ, який є так поділений і де так багато конфліктів, які щораз стають то численнішими, ви є знаком прагнення перемогти мирним способом всі ці напруги та конфлікти та разом віднайти дорогу, шлях миру і розвитку. Quindi mi permetto con gioia di congratularmi con voi e nello stesso tempo proprio di invitarvi e di augurarvi che possiate crescere in questa collaborazione reciproca,
che il vostro incontro diventi sempre più sincero e sempre più capace di portare frutti. Також з радістю хочу вам скласти якнайкращі побажання та заохотити, щоб ви щораз то більше зростали у такій взаємній співпраці, де щиро розмовляючи одним з одним, можна було приносити щораз то більші плоди. In questo senso, mi pare, nel senso cioè della crescita, della collaborazione, dell'intesa e della collaborazione reciproca, mi pare che è fondamentale puntare sulle cose concrete. У цій співпраці, яка є так важливою для цієї ради та для вашого суспільства, на мою думку, важливо зосередитися на конкретних речах. Puntare sulle cose concrete significa, a mio parere, aprire gli occhi, aprire sempre di più gli occhi e renderci conto delle necessità della gente concreta. Звернути увагу на конкретні речі – це значить щораз більше відкривати очі, щоб побачити потреби конкретної людської особи. Io sono stato in questa visita, sono stato cercato di portare ecco, la vicinanza del Papa a coloro che soffrono nella parte orientale del vostro paese, ma ho incontrato proprio poco prima di venire qui da voi anche un gruppo numeroso di poveri, di gente che si trova in condizioni di povertà, di bisogno, di necessità. Під час мого візиту я старався передати і зробити присутнім близькість Папи. У перші дні я відвідував східну частину цієї держави, де зустрів людей, які постраждали. Але також сьогодні, незадовго до цієї зустрічі, я мав нагоду зустрітися з численною групою бідних людей тут, в Києві, які також потребують багатьох речей. Ecco, permettetemi di dirvi, io credo che questa è la strada maestra appunto per costruire un'unità sempre, una comprensione sempre più profonda tra di voi. Mettetevi tutti insieme al servizio di questa gente. E riuscirete certamente a superare anche le differenze che esistono e che continueranno ad esistere. Отож, те, що мені хотілося би вам сказати, як таке побажання, щоб, шукаючи цей шлях більш глибокої співпраці між собою, щоб разом служити саме таким людям. Тому що, служачи їм, можна подолати багато непорозумінь та поділів. E credo che potete contare su una grande risorsa. E questa grande risorsa è la stessa popolazione, la stessa gente. І думаю, що роблячи це, ви можете розраховувати на дуже великий ресурс. І цим ресурсом є цей народ. Io ho visto, ho sperimentato, ho incontrato tanta sofferenza in questi giorni. Nella parte est del paese, evidentemente perché direttamente colpita dalla guerra, ma un po' in tutto il paese, ecco, si sente che il paese sta soffrendo nella sua carne profonda questa situazione di conflitto. Відвідуючи Україну, я побачив, що є дуже багато страждання. Особливо на сході України, тому що та територія безпосередньо вражена війною, яка там відбувається, але також вся держава страждає в своєму тілі, і це страждання видно. Ma ho trovato anche nello stesso tempo, e questo mi ha riempito di gioia, anche tanta voglia di reagire, tanta voglia di uscire da questa situazione, tanta voglia di esprimere solidarietà reciproca, di trovare soluzioni concrete ai problemi. Insomma, ho trovato anche speranza, e speranza concreta. Але крім цього, я також зустрівся в людях з радістю. Те, що вони мають бажання якось вийти з цієї ситуації,
що вони проявляють солідарність, вони проявляють бажання допомогти одним одному, а це значить, що є надія в людях. І allora anche voi che siete parte della gente, che siete i leader spirituali della gente, ecco, puntate proprio su queste risorse che avete tra le vostre mani e che vengono dalla gente concreta. Отож, ви, які становите частину цього суспільства, ви, які являєтесь духовними лідерами, повинні розраховувати і більше використовувати цей ресурс таких людей з такою надією. Ecco, mi pare che questo potrebbe essere un'indicazione, almeno quello che io ho percepito, quello che io ho vissuto e di cui ho fatto esperienza in questi giorni, ma credo che sia una strada possibile, che sia una strada praticabile e che sia una strada che alla fine, forse non immediatamente, ma con pazienza e ecco, con l'aiuto di Dio Onnipotente, darà anche dei risultati, risultati di riconciliazione, risultati di pace, risultati di futuro e di speranza. Отож, це те, що я відчув, те, що є моїм досвідом, і те, що я вважаю можливим шляхом розвитку в майбутньому. Звісно, з терпеливістю, з допомогою всемогутнього Бога, але раніше чи пізніше результати такої роботи, вони будуть видимі в примиренні, в мирі, в солідарності, в добробуті цієї держави. Ecco, io continuerò a pregare per l'Ucraina, soprattutto per la pace in Ucraina. Lo farò anche riferendo al Papa Francesco un po' la mia esperienza di questi giorni. E chiedo al Signore, ecco, di benedire tutti voi e benedire i vostri sforzi, benedire il vostro cammino. Così sia. Тому я далі буду продовжувати молитися за Україну, молитися про мир в цій державі. Також передам Святішому Отцеві все те, що я бачив, що відчув тут. І буду просити про те, щоб Господь поблагословив вас і всі ваші зусилля. Ваша Еминенція, від Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій ми хотіли б висловити вам щиру подяку за цей візит, за увагу до України, за бажання служити в Україні так само. Дякуємо за ті добрі ініціативи, не тільки словом, але й ділом, коли церкви католицькі в Європі 24 квітня мали збірку, спеціальну збірку для України і допомоги Сходу України. І ми розуміємо, що це не просто якась гуманітарна акція, але це важливе служіння, яке підкреслює важливість об'єднання наших зусиль задля того, щоб люди отримували і духовну допомогу, і матеріальну допомогу. І ми цінуємо це. І хотіли би, щоб ви передали цю подяку і папі Франциску за його ініціативи, це відбулося, і ми цінуємо справді це. Ще раз підтверджуємо наше запрошення відвідати його Україну, і ви чули це від членів нашої ради. І, звичайно, ми будемо молитися про те, щоб об'єднати ці миротворчі зусилля, і ми віруємо і знаємо, що Бог благословить і нашу країну. І ваші зусилля є немарними, вони значущі, і ми їх оцінюємо. І хай Божа благодать і отой Дух Божий, який колись народив церкву, діє сьогодні для того, щоб добро перемогло зло. Наші вітання і наша молитва і про вас. Хай Бог благословить вашу зворотню дорогу. Ми щиро дякуємо вам за цю зустріч. Брати, шановні члени Всеукраїнська рада церков, наша зустріч закінчується. Зараз буде брифінг, ще короткий, часу також, я так розумію, небагато. Тому ми будемо оперативними в цьому, наша зустріч закінчується. Після цього прямо тут, на цьому місці, будь ласка, мас-медіа залишаються і буде короткий брифінг. Дякуємо всім за участь, Божих вам благословень.
колеги журналісти, у нас короткий брифінг, тому що і так вже при будь-якій погоді. Ми вам роздали слово в еминенції кардинала Пароліна, яке він мав сказати до вас. Тобто вам вже у вас є друковане, ви його маєте. І зараз є можливість, одразу переходимо до запитань-відповідей. І часу є небагато, тому зважаючи на це, я прошу про три питання. Три питання, три відповіді. Ми вам дякуємо. Тож прошу, хто перший, будь ласка. Хто перший? Є перший? Прошу. Отець кардинал, я представляю російські СМІ, в этом такой парадокс небольшой, я живу и работаю в Киеве. И у меня такой вопрос к вам. Мы слышали много ваших слов для Украины, и слов Папы об Украине и об конфликте. Мы также слышали ваши слова о братстве, в вашей речи. Вы вспомнили двух братьев, Каина и Авеля. А что Святой Престол, что Папа говорит другому брату в этой войне? Dice quello che dice a tutti. Каже те, що каже всім. Dice che è importante trovare, volere una soluzione, trovare una soluzione a questa situazione. Говорить, що потрібно бажати знайти вихід з цієї ситуації. Dice che ci vuole volontà politica per farlo. Що потрібно мати політичну волю, щоб це зробити. Dice che l'unica maniera per costruire una pace sicura e un futuro stabile è solo quella di una soluzione negoziata e di un dialogo serio tra le parti. Говорить, що для того, аби збудувати тривалий мир, потрібно сісти за стіл розмов і провадити діалог. Ricorda quelli che sono i principi della legalità internazionale. Пригадує про те, якими є закони міжнародного права. E invita a tener presente, ecco, le sofferenze della gente. Запрошує пам'ятати про страждання конкретних людей. Io penso che questi principi sono sufficienti, ecco, per cercare di trovare una soluzione e per lavorare in questo senso. Я думаю, що ці засади – це та база, яка вистачить для того, щоб шукати мирного майбутнього і знайти розв'язок цій ситуації. Дякую. Прошу ще запитання. Чи будуть якісь офіційні заяви з боку Ватикану в Україну після вашого візиту? Це чисто рано люди, які раціонують печати до Ватикану, до пожасового візиту. Ma io credo che ho parlato tanto durante questa visita. Io думаю, що я говорив досить багато протягом цього візиту. In genere non ho mai avuto intorno a me tanta stampa e tanti mezzi di comunicazione come durante questa visita in Ucraina. В загальному я ще ніколи не мав навколо себе стільки представників засобів масової інформації, стільки журналістів під час моїх візитів до інших країн. Quindi non penso che ci sarà nessuna dichiarazione ufficiale, anche perché appunto di solito non le facciamo. Тому не думаю, що буде якась офіційна заява з боку Ватикану, тому що теж ми зазвичай цього не робимо. Però mi pare che i messaggi sono stati molto chiari. Однак думаю, що мій меседж, моє послання було дуже чітким. Ecco, e chi ha voluto intenderli poteva intenderli perché appunto avevano una loro trasparenza. І хто хотів зрозуміти, той міг зрозуміти, тому що вони були чіткі і прозорі ці промови. E il messaggio principale è stato proprio questa vicinanza del Papa alle persone che soffrono. Головний меседж, головне послання, яке я хотів донести, це близькість Папи до тих, хто страждає. E considerare questo problema non soltanto da un punto di vista diplomatico, geopolitico, eccetera, ma a partire dalla sofferenza delle persone. І дивитися на цю проблему не лише з точки зору дипломатики чи геополітики, але
звернути увагу на людську особу, на саму людину. Дякую. Екселенція, ви мали багато особистих зустрічей протягом візиту. Яка з них найбільше вам запам'яталась, була найбільш вражаюча для вас? Sono stati incontri di vario genere, abbiamo potuto incontrare diciamo, i politici, siamo stati dal Presidente della Repubblica, dal Ministro degli Affari Esteri, dal Presidente del Parlamento, abbiamo potuto incontrare rappresentanti della società civile, abbiamo potuto incontrare naturalmente con rappresentanti della Chiesa della Chiesa Cattolica, sia greco-cattolica sia latina. Oggi c'è stato anche questo incontro con i rappresentanti delle varie religioni, organizzazioni religiose, ma l'incontro che più mi ha segnato sono state le lacrime di una signora, ecco, che abbiamo incontrato a Zaporizhia e che veniva dal Donbass. Adesso non ricordo più esattamente da quale città, e appunto diceva, e chi chiedeva, ma perché tutto questo? Perché tutto questo? Ecco, questa è stata la cosa che più mi è rimasta impressa nel cuore, anche per la difficoltà di dare una risposta. Під час цього візиту були різні зустрічі, як ви теж знаєте, були зустрічі з різними політиками, зустріч з президентом України, з головою Верховної Ради, з міністром закордонних справ. Також мав нагоду зустрітися з представниками суспільства, різних активістів. Також я мав нагоду зустрітися з представниками церков і греко-католицької, і римо-католицької, як також сьогодні ця зустріч з Всеукраїнською Радою Церков та релігійних організацій, тому були різні зустрічі, але те, що найбільше запам'яталося, це сльози однієї жінки, яку я зустрів в Запоріжжі, котра походила з Донбасу, не пам'ятаю точно з якого міста, і ця жінка зі сльозами питалася лише одне – чому? Чому це все? Це те, що найбільше записалося в моєму серці. Можливо, навіть тому, що я не знаю, яку відповідь дати. Дякую. Прошу, ще останнє запитання, будь ласка. Можна уточнення, коли почне надходити вже така адресна предметна допомога конкретним людям? І чи ваші очікування були, скажімо, краще, ніж ви думали, що побачите, чи це було ще гірше, ніж ви думали, що ви побачите? Gli aiuti concreti dovrebbero arrivare immediatamente, ecco, nel senso che adesso appunto tornerò a casa, riferirò al Papa quello che ho visto e si comincerà a mandare sia il suo aiuto personale, perché lui ha voluto contribuire in maniera personale a questa colletta, sia anche l'aiuto che arriva dalle chiese in Europa. Certo, ci vogliono determinati tempi, ecco, perché evidentemente raccogliere il denaro, mandarlo alle Nunziature, alla Segreteria di Stato e poi mandarlo qui. Comunque il Nunzio aprirà subito, o se non l'ha già aperto, forse non ancora, aprirà nei prossimi giorni un conto dove cominceranno a confluire le varie somme di denaro e poi in base alle richieste concrete che arriveranno al comitato, sapete che è stato costituito un comitato presieduto da Monsignor Sobillo, che è qui, eccolo lì, si comincerà a distribuire. Що можу сказати про цю конкретну допомогу? Що вже відразу є можливим, щоб ця допомога доходила до конкретних людей. Зараз, коли я повернуся, передам папі все те, що я бачив, все те, що я зрозумів, і відразу можна буде рахувати на ту особисту допомогу папи Франциска, тому що він зробив свій особистий вклад в цю гуманітарну акцію в Україні.
як також вже надходять ті кошти, зібрані в церквах Європи. Звісно, потрібно час для технічних справ, тому що апостольський нунцій в Україні має відкрити банківський рахунок, державний секретаріат буде перераховувати гроші на цей банківський рахунок, і пізніше комітет, який було покликано саме в цих днях, на чолі з його Преосвященством Яном Сибілою, який є тут присутнім, вони будуть розглядати конкретні проекти допомоги конкретним людям, і вже відразу, можна сказати, ця допомога зможе дійти до людей. Sì, e la seconda domanda rispondo con quello che ho già detto. Ho trovato peggio di quello che aspettavo, nel senso che ho trovato tanto dolore. Ho trovato meglio di quello che aspettavo perché ho trovato un dolore vissuto con dignità e con molta speranza. І відповідаючи на другу частину запитання, що з одного боку я знайшов чи зустрівся з тим, чого не очікував, те, що було, можливо, гірше від моїх очікувань, тому що я зустрівся зі стражданням. А з іншого боку, я зустрів теж щось краще, чого не очікував, а саме та гідність, з якою люди переживають це страждання. Дякую усім вам за участь у нашому брифінгу. Час обмежений. Пробачте, що не змогли всі поставити запитання. Ваші мерці, вам особливо спасибі. Так, а уточнення просто, як, що відома сума, можливо? Невідома сума, вже про це повідомляємо. Дякую усім. Пізніше Владика Ян Собіла може... Буде прес-конференція з головою технічного комітету, який знає ці всі деталі, які вас цікавлять. Суми, процеси, як подати заявку, хто отримає адресно, корупції не буде і так далі. Кажу вам одразу. Дякую вам усім.